створити лоно держави, української держави. Тому я найголовніше хочу сподіватися, що це дійсно буде більш-менш спокійно. А те, що дуже багато лукавства у словах таких людей, навіть якщо вони мають духовний сан, ну це їхній гріх і це неправильно. Я не вірю таким словам. Ну, кажу так. Абсолютно з вами погоджуюся. Я сподіваюся, що сьогодні це виселення, про яке ми говоримо, дійсно мене без провокацій. Ну, а Одесі ми бажаємо гарної погоди, щоб нарешті у вас там все налагодилося, бо Одеса – це сонце, інакше не може бути. Дякую. З нами на зв'язку був Сергій Брачук, речник голови Одеської ОВА. Дмитро Разумков готовий долучитися до нашого марафону. Народний депутат, позафракційний, голова Верховної Ради України, 19-21 роки. Пане Дмитре, вітаю вас в нашому ефірі. Добрий день. Доброго дня і вам. Я звернула увагу на те, що ви маєте намір, плануєте так, запропонувати, щоб парламент, запропонувати Верховній Раді, значить, зробити однакові виплати сім'ям загиблих захисників України, незалежно від дати їх загибелі. В чому проблема? Чому ви зараз звертаєтесь до парламенту саме з цією ініціативою? Чи приходили до вас сім'ї загиблих і говорили, що там є певні складнощі? У чому вони? Дійсно, питання важливе, і сьогодні воно стоїть на порядку денному, тому що зверталися до нас і сім'ї загиблих, і військові, які сьогодні воюють, які починали воювати ще з 2014 року, тому що війна, на жаль, не почалася 24-го, вона триває 14-го року, і сьогодні вона продовжується. Це 24 лютого будемо на масштабне вторгнення. Тому, спілкуючись з родинами загиблих, учасників АТО, ООС, і ще раз повторюю, сьогодні про це говорили діючі керівництво Збройних сил України, про те, що треба прирівняти тих родини тих, хто загинув з 2014 року, з тими, хто, на жаль, сьогодні віддає своє життя. Чому це не є популізмом, чому це не є сьогоднішнім питанням? Це питання вирішення і встановлення справедливості. Суть заключається в наступному, що родини загинув АТО, ООС, вони отримували мільйон, півтора, два по-різному, були різні виплати, і вони також змінювали за цей проміжок часу. Сьогодні держава гарантує 15 мільйонів родині кожного загиблого. А що пропонується нашою ініціативою, нашим законопроектом, яке ми пропонуємо після перемоги, в наступному році після перемоги в бюджеті закласти рівні виплати, ті самі 15 мільйонів, за тим, що будуть вираховані 1-1,5-2 мільйони, які були отримані раніше, і за ті послуги, яку здійснює Кабінет міністрів України, встановить Кабінет міністрів України. Сьогодні, наприклад, ті родини, які отримують від держави виплати за загиблих, хтось отримав в повному обсязі, хтось сьогодні отримує з спецслужби, скажімо так, є ніж в 20 разу, а далі протягом 4 років відбувається така виплата. Тут не можна задати питання, знаєте, просто аби сказати, що це було зроблено. Ми повинні врахувати це в бюджетах, тому це пропонується зробити одразу після перемоги в наступному бюджеті, тому що сьогодні фізично бюджет України це вирішити і витягнути не зможе. Але тим не менш, ми з вами говоримо про приблизно 4 тисячі родин наших захисників, які віддали життя так само за нашу батьківщину. Я думаю, що дуже некоректно говорити, що людина загинула 23 лютого, то вона отримає 2 мільйони чи 2, а якщо 25-го, то 15. Тому повинна бути справедливість. Я думаю, що ми її закріпимо сьогодні, парламент це підтримує, закріпимо сьогодні на рівні закону і дійсно будемо поважати всіх, хто віддав життя за наше. А ви обговорювали, пане Дмитре, цей законопроект, цю ініціативу, точніше, з іншими колегами? Є добро на це в парламенті? Я сподіваюся, що так. Я не думаю, що
буде заперечувати. Єдине ключове питання для всіх – це буде питання реальних виплат. Це треба буде розглядати під час прийняття наступного бюджету, після перемоги, виділення цих додаткових коштів. Так само, як і сьогодні, парламент приймає рішення про виділення ресурсу для того, щоб виплачувати 15 мільйонів, які отримують родини загиблих. Сьогодні, на жаль, далі це теж буде продовжувати. Тому я сподіваюся, що колеги долучаться до цієї ініціативи. Ми запросили до підписання і розробки цього законопроекту всіх. І після першим та другим читанням, ми зможемо, якщо будуть і слушні пропозиції, все врахувати для того, щоб зробити цей законопроект, а потім закон максимально ефективним, який буде вирішувати питання справедливості всіх, хто віддав своє життя за нашу помощь. Про ресурси давайте поговоримо. Ми цими днями згадуємо міста, які були звільнені от саме в ці дати минулого року від окупації. Це Сумщина, Київщина, так? Я знаю, що ви поїздили, побачили, які там наслідки цього всього. І ось, я думаю, що така ключова проблема для людей – це зараз житло їхнє, тому що дуже багато родин досі не можуть повернутися, власне, у поруйновані свої будинки. От в парламенті говорять, що дуже багато заяв надходить про пошкоджене, позруйноване житло. Станом на зараз їх, от Олена Шуляк, ваша колега, говорить, надійшло майже 350 тисяч. От з приводу ресурсів, от є ресурси зараз на відновлення цього житла? Як працюють ось ці програми по відновленню? На жаль, працюють погано. В бюджеті були виділені кошти, парламент приймав рішення про виділення цих коштів для постраждалих, для родин постраждалих і зруйноване майно, яке ми з вами бачили і в Ахтирці, про яку ви згадали, і в Київській області, і в багатьох інших містах і селах нашої держави, де побувала так звана нога освободителя. Якщо ми говоримо про підходи, на жаль, сьогодні пріоритети виставляються некоректно. Я з ним абсолютно не погоджуюсь. Ми повинні в першу чергу забезпечити українську армію. Ми про це багато говорили і про повернення 30 тисяч премій для військовослужбовців. І тут взагалі нічого не візьму попередні два місяці тому. Ці кошти були, а потім чомусь вони зникли. Тим не менш, ми плануємо де знайти додаткові кошти. Ми говоримо про обмеження максимально державних службовців. Я думаю, що сьогодні це коректно, тому що армія заслуговує на нормальне утримання, яке вона повинна отримувати від України. Другий пріоритет – це підтримка людей, які постраждали від війни. Чому? Тому що якщо держава їх не забезпечить базовими потребами, ми цих людей втратимо. Вони будуть їхати шукати кращої долі за кордоном. Ми втратимо робочі місця, ми втратимо актив, втратимо фактичне наше майбутнє, тому що дуже часто вони їдуть просто дітьми, знаходять собі місце життя та роботи в інших країнах, в тому числі в Польщі, а ми втрачаємо покоління. Або, пане Дмитре, вони не повертаються. Ті, хто виїхали, немає куди повернутися, тому абсолютно що будинок зруйнований, а роботи немає. Ви абсолютно вірно сказали, тому що держава повинна забезпечити базові потреби. Це дах над головою, це робоче місце, це дитячий садочок або школа для дитини, це лікарня і магазин, де людина зможе купити щонайменше продукти харчування. Це базові речі, без яких просто людина вижити не зможе. І останні дослідження про це говорять, що мінімум 30% не планують повертатися. Так. А якщо вони не будуть бачити підтримку від держави, то цифра буде просто зростати. Чому я сказав про пріоритет? У нас лишається 40 секунд з вами. Тому що ми знову починаємо витрачати на дороги. Хто їздив Одеською трасою, Чернігівськими трасами, може про це сказати. Замість того, щоб витрачати на відновлення житла і на підтримку.
Ну, будемо сподіватися на розумні рішення нашої влади. Дякую вам за ваші ініціативи. З нами на зв'язку був Дмитро Разумков, народний депутат, позафракційний, голова Верховної Ради України в 2019-2021 році. У нас коротенька пауза. О 12-й ми підсумуємо першу половину дня цієї середи, розкажемо, чим живе країна. Залишайтеся з п'ятим і не перемикайте.